29-30 вересня у мальовничому куточку Поділля поблизу міста Кам'янця-Подільського відбувся форум «Вплив молоді на вибори з метою досягнення, донесення до молодих людей важливості їхнього впливу на побудову громадського суспільства та, зокрема, результатів парламентських виборів 2012 року». На заході молоді люди ознайомились із процесом проведення виборчої кампанії та виборчим законодавством, отримали знання про політичні маніпуляції, дискутували з приводу протидії цим же маніпуляціям, а також була розіграна модель виборчого процесу разом з проведенням самих виборів у формі тренінг-гри. Насамкінець було розроблено загальний план дій, який передбачає певні кроки для досягнення бажаного результату. У форумі взяли участь молоді люди Хмельниччини, члени провідних молодіжних громадських організацій області, учасники студентського самоврядування, молоді люди з активною громадською позицією та експерти. Такі громадські форуми, молодіжні форуми, як до прикладу цей, неважливо у якому він форматі, які там сили представлені. Саме молодь має формувати українську стратегію. Саме під час таких форумів виробляється нове бачення України, і хто ж як не молодь має його виробити. Подібний захід, який відбувся сьогодні, є дуже необхідним і дуже корисним для майбутнього України. А якщо ми хочемо жити в демократичному суспільстві, ми потребуємо виховання політичної відповідної культури. Сьогодні, коли ми вийшли з Радянського Союзу, у нас є гостра потреба формування громадянської свідомості. Адже, позбавившись тоталітарного пресу, ми не навчилися брати відповідальність на себе за те, що відбувається в країні. Дводенний форум дав можливість молодим людям дізнатися більше інформації, проаналізувати теперішню ситуацію, яка є в Україні. Форум «Вплив молоді на вибори» організований з метою залучення молодих людей для того, щоб вони були обізнані у виборчому законодавстві, також орієнтувались у маніпуляціях, і також був розроблений певний план дій, що ми будемо робити під час виборів, на які ми очікуємо.